венгерским оппозиционером Алексеем Навальным. Тем временем в субботу Федеральная служба безопасности России задержала генерального консула Украины Александра Сасанюка. Сообщение в ФСБ сообщили, что задержали его в Санкт-Петербурге, якобы за получение закрытой информации из баз данных правоохранительных органов. ФСБ отмечается, что деятельность задержанного враждебна по отношению к России и несовместима со статусом дипломатического работника. Россияне сделали вид, что не узнали представителя украинского консульства Александра Сасанюка, когда задерживали его 16 апреля в Петербурге. Об этом сообщил заместитель министра иностранных дел Украины Евгений Енин. Вот его цитата, давайте послушаем. Ми стикнулися фактично з нападом правоохоронних органів Російської Федерації на нашого співробітника. Вони зробили вигляд, що не впізнали представника українського консульства. Ми абсолютно не сприймаємо подібний шантаж і практику провокацій, яка стає дедалі грубішою. Обов'язок нашої держави – зробити все можливе для безпеки закордонних дипломатичних установ, навіть якщо йдеться про установи у державі-агресорі. В результате Россия решила выслать украинского консула, а в МИД Украины не заставили себя долго ждать. И МИД Украины также потребовала от старшего дипломата посольства России в Киеве покинуть территорию Украины в течение 72 часов, начиная с 19 апреля, то есть сегодняшнего дня. С нами сейчас на прямой связи політичний аналітик Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю, алейкум салям. Что за дипломатические войны идут с высылкой дипломатов сейчас? Как вы это расцениваете? Знаєте, дипломатичні війни – річ абсолютно прийнятна, і вона дуже часто відбувається в світі. Ми бачимо абсолютно аналогічні дипломатичні війни, скажімо, між Росією і країнами-членами НАТО, країнами-членами Європейського Союзу. Наприклад, після теракту в Солсбері ряд держав, в першу чергу Великобританія, але так само ряд інших держав, солідарні з Великобританією, висилали російських дипломатів. Це є нормальна річ. Іноді вона робиться в чисто політичному контексті, іноді вона робиться у вигляді відповіді на певну незаконну діяльність даних дипломатів. На це можна було б не звертати уваги. Але є два нюанси. Перший нюанс. Навіть після початку війни, в найжорстокіший період, коли російські війська відверто, пригадуєте, перед Іловайськом, перейшли український кордон, зайшли на територію України, не було випадків, щоб між Україною і Росією відбувалися дипломатичні війни. Ми понизили рівень дипломатичного представництва, ми відкликали свого посла. Відповідно, російському послу теж довелося поїхати. Але що були якісь жорсткі силові акції щодо українських дипломатів, знаєте, Україна цього собі цього не дозволяла, щоб з нею так поводилися. Другий момент, який дуже важливий. Те, що відбулося в Петербурзі, не має жодного відношення до так званих дипломатичних воєн. Дипломатичні воїни, ще раз повторюся, це є взаємна висилка дипломатів, яка допускається як певний факт такого дипломатичного демаршу. Тогда что это было? Что это было за афера и даже нападение, я бы сказала, на консула Украины в Петербурге? Що це було? Так. Це було грубе порушення міжнародного права, Віденської конвенції про статус дипломатичних працівників і їхній імунітет. Це був напад правоохоронних органів світському без представлення документів на особу з дипломатичним статусом, яка повідомила, що в неї є такий статус. Це було порушення всіх прав і ставлення, і статусу, і імунітетів цієї особи у вигляді, фактично жорсткого затримання, доставлення до певного відділу поліції, утримування насильного там, фактично кидання в камеру і тому подібне. Це є абсолютно злочинні дії, які абсолютно ніколи ні в жоден спосіб не робляться щодо представників дипломатичних суверенної держави. Я вважаю, що тут дві речі змішані. Пункт перший. Росія дуже так, нагло дипломатично показала Україні, що вона не розглядає Україну суверенною державою. На що, на жаль, Україна саме в цьому плані відповіді не дала, не скликала відповідне засідання Радбезу ООН, не донесла до міжнародної спільноти інформацію про порушення фактично суверенного права на дипломатичне представництво. І момент другий, я думаю, що це є певний фактор шантажу. Ми можемо з вами робити що завгодно. Для нас нема законів. От ви чекаєте, що ми будемо діяти в рамках міжнародного права, а для нас законів нема. Так як ми анексували, нагло анексували Крим, так само ми можемо поводитися дипломатичними представниками. Так само ми можемо порушити ваш суверенітет на будь-якої іншій ділянці кордону.
Це є спроба продемонструвати безкарність. Я вам скажу одну єдину річ. Я думаю, Росія була би трошки обережніша в таких спробах так діяти, якби Україна серйозніше виносила такі речі на міжнародну арену. Тому що права, імунітети дипломатичних представників – це є питання всього світу, це не є питання окремої держави. І ніхто в світі не може змовчати, якщо десь в якійсь частині проти представника іншої держави робляться такі дії. Але, на жаль, Україна зробила тільки певну двосторонню дію, причому в дуже лайт-варіанті. Висилка, не висилка, власне, а попросили покинути територію країни без повідомлення про причини, без звинувачення в шпіонажі. Ми ж розуміємо, що російські дипломати часто займаються шпигунською діяльністю, і такі факти українських спецслужб є. Але замість цього зробили найм'якший варіант без жодного звинувачувального слова бік Росії. Це провокує Росію до подібних дій на майбутнє.